Відстань від Румен до Києва, а це 270 кілометрів, медики подолали за тиждень. О півдні протестувальники у білих халатах вийшли на фінішну пряму – вулицю Грушевського, що веде до Кабінету міністрів. У колоні переважно жінки. Щодня їм доводилося проходити по 30 кілометрів. Дорога тяжела, люди ноги побивали, попухли, тиски піднімалися. Важко дуже було. Ось, будь ласка, я розбила ногу, нога гниє, упала, лікоть теж. Ну, ми держимо. Ми йдемо за правдою. Проблеми у руменських медиків почалися наприкінці року. Персонал повідомили про реорганізацію. Колишній відомчий заклад залізниці депутати вирішили приєднати до центральної районної лікарні. От тільки робочих місць їм там не знайшлося, скаржаться лікарі. На знак протесту вони вже перекривали дорогу і навіть голодували. Зрозумівши, що реакції влади немає, люди пішли до Києва. Вже в дорозі медиків застали погані новини. Депутати проголосували за ліквідацію поліклініки. Сесія прийняла рішення, значить, про ліквідацію, не просто реорганізацію вже, а про ліквідацію даної поліклініки. Нам позвонили, що сьогодні вже виламали двері в поліклініці, там тільки сторожа були, а повиламували двері місцева влада і міняють замки. П'ятий місяць вони працюють без зарплати. Валентина мужньо пройшла довгу дорогу, а тут під Кабміном у жінки здали нерви. Я 31 рік проробила всі поліклініки, 7 років осталось до пенсії, я не знаю, де я буду працювати. У нас городок маленький, і роботи мені буде дуже важко знайти. А тим більше це після таких событий, то я не знаю, чи я десь устроюся взагалі на роботу. Головні вимоги медиків – зберегти робочі місця і виплатити зарплату. Представник департаменту інформації Кабміну прийняв звернення і пообіцяв, що його розглянуть через 7 днів. Люди, які тиждень були в дорозі, обурилися. Ми вже заносили наші требування в Кабінет міністрів. Люди прийшли пішою ходою. Не за то. Їм ніхто до цього часу не дав ніякої відповіді. Вислухав медиків і заступник міністра охорони здоров'я, але зауважив, подальша доля закладу у компетенції місцевої влади. Єдине, що він може зробити – відправити у Ромни спеціальну комісію. У зв'язку, що це лікувальний заклад, хоча він сьогодні підчиняється органам місцевого самоврядування, міській раді, але ми, як експерти, можемо дати свої заключення з приводу того, чи вони праві, чи не праві. Але й така відповідь медиків не влаштовує. Вони вимагають зустрічі із прем'єр-міністром. До акції протесту приєднуються інші столичні активісти. З того боку паркану росте і кількість правоохоронців. Виникає штовханина. Протестувальники хотіли встановити намет, але поліція їм це робити заборонила. Прем'єр-міністра, лікарі вирішили чекати ось так, сидячи на карематах. Поки медики протестують в Києві, у Ромнах ліквідаційна комісія заходилася виконувати рішення депутатів міської ради. Щоб потрапити всередину поліклініки, чиновники вибили двері. Після інвентаризації майна будівлю опечатали, чим дали зрозуміти, на медиків тут більше не чекають. Це майно, яке на даний час належить комунальній власності міста Ромни. Планується так, дитяча поліклініка. Але якщо ж знову, кажу, знову не буде ніяких судів. Просидівши під стінами Кабміну до самого вечора, руменські медики вирішили зоставатися в Києві. Завтра вони спробують потрапити на засідання уряду.